Безкоштовна медицина в Україні не міф. Уже другий тиждень кожного пацієнта стаціонару обласної дитячої клінічної лікарні забезпечують необхідними ліками. Понад 6 мільйонів 800 тисяч гривень на їхнє придбання виділила обласна рада. Чи збільшилася кількість пацієнтів та на який термін вистачить виділених коштів, дізнавалася Валентина Павлишин. За словами головного лікаря обласної дитячої лікарні Григорія Курицького, вільних ліжок у лікувальному закладі небагато. Пацієнтів побільшало. В області 208 тисяч дітей. І зараз ми відчуваємо, вже почалися канікули, діти поступають не тільки із складною невідкладною патологією для надання допомоги, а й для планового оздоровлення. На сьогоднішній день в лікарні 473 дитини. Протягом минулого року проліковано 14 600 дітей. Для порівняння, у 97 році цих дітей лікувалося 6700. Це більше, ніж у два рази зараз лікується у нас дітей. Перелік ліків, які пацієнти можуть отримати безкоштовно, батьки бачать, коли заходять в лікарню. Які саме ліки необхідні, визначили самі лікарі. Враховували потреби відділів. Отримати на руки одразу усі ліки батьки не можуть. Необхідним пацієнтів забезпечують медсестри. Якщо, наприклад, батьки хочуть забезпечити свою дитину іншими аналогами запропонованих медикаментів, можуть зробити це власним коштом. Міністром було поставлено завдання розробити гарантований пакет надання медичної допомоги, тобто медична допомога за бюджетні кошти. І це і сюди відноситься первинна медико-санітарна допомога, сюди відноситься екстрена медична допомога і надання медичної допомоги найменше нашим громадянам, дітям. І я переконаний, що на рівні держави в ближньому часі будуть зроблені ті кроки. Але сьогодні, до честі Тернопільської обласної ради, ми попереду тих завдань, держава тільки ставить ті завдання, а Тернопільська обласна рада на чолі з головою вже ті речі робить. У відділенні патології новонароджених діти віком до місяця з вродженими вадами розвитку та інфекціями, як вродженими, так і набутими. Ціна медикаментів, звичайно, дуже суттєво впливає на кошельок батьків, на їхнє відношення до медичного закладу. Якщо вони приходять в медичний заклад і їм говорять про те, що практично всі медикаменти, які вони потребують, і їхні дитини потребують, вони можуть отримати безкоштовно за рахунок коштів обласної ради, звичайно, це їх дуже приємно дивує. І, звичайно, що це теж налаштовує батьків на позитив у лікуванні їхньої дитини. Мені тут дуже комфортно, я дякую за те, що мене забезпечують. Здоров'я дитини – пріоритет діяльності обласної ради. Додатково депутати виділили 900 тисяч гривень на завершення ремонту у відділенні реанімації новонароджених. Сьогодні тут 9 ліжок, працюють лише на півпотужності. Урочисте відкриття оновленого відділу за 3 місяці. Якщо проблема велика і не вирішується, велика проблема ділиться на невеличкі проблеми, і її треба вирішувати по черзі. Ми сьогодні дійсно перебуваємо в відділенні інтенсивної терапії, одне, яке за нашим задумом, буквально за декілька місяців ми його тут відкриємо, одне з кращих в Україні. Також ми зробили безпрецедентний для України фактично крок, забезпечуючи 100% медикаментами, лікарськими засобами. І тепер тільки громада має це знати і контролювати. Живемо в такому суспільстві. Наступний крок депутатів – медичне забезпечення воїнів, поранених в АТО. Голова обласної ради привітав колектив обласної дитячої лікарні з Днем медичного працівника і відзначив найкращих представників галузі нагородами.